Я вітаю вас на Інтері. На годинниках рівно 8:00. Ми продовжуємо говорити про головні новини цього ранку. Мене звати Ольга Сас. Одного українського військового поранено внаслідок ворожого обстрілу на Донбасі. Попередньої доби ворог 10 разів порушував режим тиші. Накривав вогнем із гранатометів, великокаліберних кулеметів та снайперської зброї поблизу Широкиного, Пісків і Майорська. А неподалік Зайцевого працював снайпер. Російську косметику та автозапчастини намагалися незаконно везти до України. Обидва випадки зафіксували на Сумщині. Спочатку в районі Славгорода, неподалік кордону, виявили автівку, в якій було 170 ящиків з косметикою. Пізніше поблизу села Грабовське на березі озера знайшли 14 мішків з російськими автозапчастинами. Їх незаконно переправили в Україну надувним човном. Наразі правоохоронці розшукують усіх причетних до контрабанди. А на Харківщині викрили канал постачання контрафактних цигарок. Підробки виявили на складі однієї з логістичних компаній. Під час трусу правоохоронці знайшли там майже 30 тисяч пачок підроблених сигарет та на понад мільйон гривень. У поліції почали одразу два кримінальні провадження, встановлюють усіх причетних до скоєння злочину. В Івано-Франківську може закритись музей історії міста. Для нього не можуть знайти приміщення. Нинішнє аварійне та непристосоване для екскурсій чи зберігання експонатів. Чи справді в такому великому місті не знайшлося квадратних метрів для власної історії, розкажуть мої колеги. Найстаріша техніка є в нашій колекції. Ось ця, тут є ініціали Йозеф Потоцький, потоцький засновник нашого міста. Цегла, кахель, частини ліпнини. Сотні унікальних експонатів розмістили в кількох залах. Усе це за неповних 2 місяці зібрали волонтери. Ще частину подарували небайдужі містяни. Є тут і старовинні двері. Ось цим майже 200 років. Колись вони прикрашали будинок у центральній частині міста. У музей же потрапили зі смітника. У музеї Івано-Франківська можна навіть доторкнутися до експонатів. Це також одна з найпопулярніших кімнат. Можна приміряти старовинний одяг, капелюшки. Користуються великою популярністю. Тобто подивилися себе в дзеркало. Я в захваті від такого музею, такої локації. Це дуже класна місцина для місцевих людей, які мали би знати про цінність старовинних пам'яток. Класно, тому що він живий. Спершу волонтери планували зробити звичайну кількаденну виставку до дня заснування міста. Та охочі потрапити на неї вишиковувалися в чергу. Усі експозиції розмістили в палаці Потоцьких – архітектурній пам'ятці міста. Утім, приміщення не придати для музею. Без світла, води та опалення. Від вологості деякі експонати вже почали псуватися. Дуже багато людей, які готові ще приносити експонати, але розуміємо, що в таких умовах їх утримувати не можна. Кожне місто, яке насправді себе поважає, має мати дім і стіни, де би зберігалася історична пам'ять міста, де би зберігалася матеріальна його і нематеріальна спадщина. Волонтери наразі шукають, куди можна було переїхати. Комунальне майно, яке можна було взяти в оренду, теж у непридатному стані. Ми пропонуємо сьогодні місця, ми шукаємо, але таких місць, щоб це було в центральній частині міста, перший поверх, щоб це було, ну так аж зразу те, що ми сьогодні бачимо. Ми бачимо, що музей міг би бути в підвальних приміщеннях нашого ратуші. Цю пропозицію чиновників волонтери відхилили, знову ж таки, через надмірну вологість. Але якщо до кінця літа нове приміщення не знайдуть, музей міста доведеться закрити. Жанна Дучек, знову Автонас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Пожежа спалахнула на турецькому курортному острові Мармара. Горіли соснові ліси, вогонь швидко ширився через сильний вітер і спеку. Гасити довелося з гелікоптерів. За повідомленнями місцевих ЗМІ, полум'я знищило щонайменше 5 житлових будинків. І в притул підступило до десятків інших осель. Їхніх мешканців евакуювали. Тамтешні фермери поскаржилися, що від пожежі постраждала худоба. Сотні жінок штурмували офіс генерального прокурора в мексиканській столиці. Розбили вхідні двері та обмалювали стіни. У такий спосіб вимагали покарати поліцейських, яким закидають зґвалтування 2 неповнолітніх дівчат. В уряді запевнили протестувальниць. Справи не закрито, а розслідування тривають. Насилля проти жінок – поширена проблема в Мексиці. За даними ООН, в країні щодня вбивають 9. Не може такого бути, щоб ті, від кого ми чекаємо захисту і безпеки, чинили такі жахливі злочини. Якщо вже поліцейські гвалтують дівчат, не можна сподіватися на справедливість у цій країні.
Британському прем'єру загрожує вотум недовіри. І це через місяць після вступу на посаду. Хто сумнівається у здібностях Бориса Джонсона та чим це може обернутися для країни, розповість Світлана Чернецька. Ще й місяця не минуло, як Борис Джонсон став прем'єр-міністром Британії. Однак проти нього вже готують заколот у парламенті. Опозиція збирає голоси для висловлення вотуму недовіри очільникові уряду. Депутати невдоволені його обіцянкою Брекзиту за будь-яку ціну. Адже вихід з ЄС без угоди відчутно вдарить по економіці країни та торкнеться кожного британця. Якщо парламент проголосує за висловлення вотуму недовіри прем'єрові, йому доведеться розпустити уряд та сформувати новий. А якщо Джонсон не погодиться, країну очікують дочасні вибори. Я не хочу дострокових виборів, адже вірю, що вкрай важливо здійснити Брекзит і відкрити нові можливості для країни, які обіцяв прем'єр-міністр. Тому ми зосереджені на тому, щоб забезпечити порядок для виходу із ЄС 31 жовтня. Наразі парламент порожній, депутати у відпустці. Тож ще принаймні до вересня Джонсон може бути спокійний. На відміну від мільйонів британців, за даними опитування фінансової компанії Premium Credit, кожен п'ятий житель королівства запасається харчами та ліками. Люди бояться, що після жорсткого Брекзиту виникне дефіцит товарів і ціни істотно зростуть. Дехто витрачає до 1000 фунтів, щоб заповнити свої комори в очікуванні чорного дня. Світлана Чернецька, Валентин Біліч. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Майсце Оджанське – польське містечко, де за народження хлопчика оголошена винагорода, але вручати її нікому. Тут останні 10 років хлопці просто не народжуються. Більше про гендерний феномен. Дивімося далі. Це дитяча пожежна дружина містечка Мейсце-Оджанське. І попри те, що професія пожежника зазвичай популярніша серед хлопців, у цьому загоні самі дівчата. Річ у тім, що в селищі завжди було значно більше жінок, а останні 10 років хлопці взагалі не народжуються. Для широкого загалу це стало відомо не так давно, після Всепольської олімпіади дитячих пожежних дружин. До містечка потягнулися місцеві журналісти та знімальні групи, а невдовзі таким феноменом зацікавилися і закордонники. Немає хлопців, тож чоловічу роботу мусять виконувати жінки. Ми зазвичай виїжджаємо на рятувальні операції, гасимо пожежі, допомагаємо під час аварій. Якщо трапиться буря, ми теж напоготові. Пожежники, трактористи, будівельники. У Мейсце-Оджанське усі ці посади обіймають жінки. З огляду на такий гендерний дисбаланс, дівчатам змалку доводиться вчитися виконувати і чоловічу роботу теж. Кажуть, із ситуацією вже змирилися. Хлопців шукати їздять у сусідні містечка. Адже вийти заміж хочуть усі. Утім, це не єдине, про що мріють. Одна з моїх мрій – це, звісно, створити сім'ю. Але головна наша мрія – отримати нову пожежну машину, тому що ці вже 44 роки. Ми дбаємо про неї як можемо, але побоюємося, що одного дня вона просто не заведеться, і ми не зможемо виїхати на виклик. Мер Чісика, адміністративної одиниці, до складу якої входить Мейсце-Оджанське, вже навіть пообіцяв нагороду місцевій парі, у якої народиться хлопчик, яку саме не уточнив. Думаю, для батьків, у яких вперше за 10 років у цьому містечку народився хлопчик, мій сюрприз стане приємним бонусом. Як і безліч польських селищ, останні роки Мейсце-Оджанське стрімко порожніє. Наразі тут мешкають лише 272 людини, хоча ще 70 років тому населення нараховувало 1200 жителів. За останнє десятиліття тут народилося тільки 12 немовлят. І усі дівчатка. Аліса Орлова, новини, телеканал «Інтер». Чемпіонат світу з танго стартував у столиці Аргентини – Буенос-Айресі. Виступають сотні пар з усього світу в різних категоріях. Розпочали відбіркові турніри із салонного танго. Його особливість – в імпровізації. Такі змагання в Аргентині влаштовують щороку. Саме цю країну вважають батьківщиною пристрасного танцю, якому вже два століття. Коли танцюєш, єдине, що відчуваєш, це захват. І він переповнює. А сьогодні ці відчуття ще сильніші. Насправді велика честь змагатися з конкурсантами з усього світу. Кожен танцівник мріє потрапити на цей чемпіонат. Побувати в Аргентині, відчути на собі історію танго. Це просто мрія, яка для мене втілилася в життя. Тож почнімо наш ранок у ритмі танцю. Нехай всі справи сьогодні даються вам легко. Побачимось о 9:00.